Алмсен. Скиня Господня, Авва Отче. І так я буду говорити до тебе, народе мій, амін. Я бачу твоє серце, я знаю твої діла, я знаю твої плоди, кенора балаха саментур. Те, що знаружи, то те ти бачиш, а те, що всередині, то бачу я. Ізмен хваус мене Таня Антур. Я хочу, щоб ти був чистий, щоб ти приніс любов, що ти приніс доброту, Кермаунсен. Де братолюбство, Ремеунсен? Кінбарахаузене бітенхвайне, чи налягаус мене? Ох, Ремену, Ремену, що робиться по сім'ях, Ремеусен? Що робиться в домах? Кібалаусене, ах, ребедече уз мене, доки це буде продовжуватися? Чому ти стоїш так на цьому місці, як то не бачиш мене, як не знаєш того, хто віддав життя за тебе? Чому серце твоє стало кам'яним із мене кауз мене чення? Як багато повтікали, як багато ідуть другими дорогами? Ах, ребеде чення, вибери пряму дорогу, вибери дорогу до життя, щоб тобі мати перемогу, щоб тобі мати життя. Амін. Авва Отче ген марагауса немендур, ласки неба Дух Святий, амін. Підніми очі до неба і скажи: Господь, Боть, який є я на цьому місці? Боже, дай мені побіду, дай мені силу, дай мені, щоб я міг справлятися з своїми кривізнами. Амін, амін. О, народи мій, ти не знаєш, що впереді тебе чекає. Що ти тоді будеш робити, коли ти зараз не можеш іти, щоб перемагати? Як ти тоді будеш перемагати, коли окружить тебе тіснота з усіх сторін? Амін. Ах, ребедечення, перевірка велика буде в народі. І так я буду йти по домах, і я буду тривожити кожне серце. І не буде так безпечно, а будеш шукати мене, будеш оплакувати і казати, чого я не мав мудрості, скільки було благоприємного часу. І так, народи мій, благословляй, благословляй один одного, Кентур, не втікай один від одного, а так соєдиняйся Духом Святим, і відкриється поток на цьому місці, і буде горіти кущ, і не буде згоряти. Якщо ти приготовиш серце своє, то я відкрию великі потоки свої, амін. І тоді потече ріка, і буде вода житті, Авва Отче, і будуть бігти на це місце, щоб получити те, що я буду подавати. Але приготов себе, тому що дні приближаються великі скорбі, так говорить Дух Святий, амін.